Останні 5 років найтепліші за всю історію спостережень. Про таке йдеться в доповіді Міжнародної метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні роки середньосвітова температура піднялася на 0,2 градуса. Через це льодовики тануть швидше, а рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. Ця статистика не просто викликає тривогу. Нинішні зобов'язання держав для боротьби з глобальним потеплінням і зменшенням викидів, які затверджені в Паризьких угодах, мають бути втричі, ба навіть у п'ятеро амбітнішими. І це, якщо записане, не залишиться просто намірами, а всі заходи справді будуть реалізовані.